східні регіони готуються до масованого наступу росіян. І місцева, і центральна влада закликає цивільних якнайшвидше виїздити із Харківської, Донецької та Луганської областей, поки є така можливість. І зараз до нашого ефіру долучається голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Сергій, доброї ночі вам. Ви сьогодні сказали про те, що бачите, що росіяни за 3-4 дні вже підуть у наступ. За цей час чи є змога усіх, хто хоче виїхати з Луганщини, зробити це? Вітаю вас. Ми не зупиняємось. При будь-яка ситуація, яка б не була вона зараз важка, ми все одно займаємося евакуацією людей. Сьогодні вивезли 1200, навіть трохи більше. В нас достатня кількість автобусів. Є навіть запасні на той випадок, якщо обстрілами буде пошкоджений один з автобусів, чи два, чи навіть три. Достатньо в нас транспорту для того, щоб вивозити людей. Дуже нам допомагають волонтери, дуже нам допомагають протестантська церква. Вони щодня вивозять з Сєвєродонецька людей. Тому ми не будемо зупинятись, поки це можливо, хоча б якось, навіть якщо поруч десь будуть обстріли. Але якщо ситуація буде настільки важка, от, до прикладу, як в Попасній і в Рубіжному, то ми тоді вже не зможемо. Просто це буде нереально зовсім. Тому ще раз прошу, не зволікайте, виїжджайте, поки є така можливість. Оркам ви живі не потрібні, як свідки їх просто військових злочинів. Вони будуть знищувати всі будинки на своєму шляху. Тяжко це чути. Скажіть, будь ласка, а от в місцях збору людей на евакуацію, там є якийсь ажіотаж, чи, можливо, хтось не поміщається в автобус, а хоче виїхати? Просто ми зараз всім кажемо, виїздіть, виїздіть, люди прийдуть, і там почнеться якась паніка, хтось не поміститься в автобус. Точно такої ситуації не виникне? Дивіться, ми вивозимо всіх людей. От всі, хто приходять, ми всіх вивозимо. Два дні тому в евакуацію виїхало там майже 2700 людей. Нічого страшного, всі поїхали. В першу чергу сідають діти, жінки, літні люди. Далі вже там всі останні, хто приходить. Достатньо в нас автобусів, достатньо в нас вагонів. Нам «Укрзалізниця» йде на зустріч, якщо треба, вони навіть чекають, затримують потяг, тільки щоб всі люди потрапили туди. Яка у вас взагалі сьогодні ситуація в області? Були обстріли, в Сєвєродонецьку були обстріли. Що зараз? Ситуація більш напружена. Обстріли були не тільки в Сєвєродонецьку. Зранку були обстріли в Рубіжному. Там з-під завалів дістали тіло однієї людини, на жаль, загинуло. Дістали жінку, яка поранена, але, слава Богу, жива. П'ятьох людей дістали з-під завалів, вони були там в укритті, і сім людей, поки ми не знаємо їх долю. Далі потім було декілька обстрілів Сєвєродонецька, старої частини міста. Там в нас є декілька поранених, це люди, які працювали якраз гуманітарними вантажами в центру збору і видачі гуманітарних вантажів. І трохи згодом, через декілька годин, вже по центру Лисичанська так само зробили потужний артобстріл, але так само, слава Богу, що ніхто там не постраждав, не загинув. Тобто вони вже починають обстрілювати просто мікрорайонами, от будь-що, просто щоб знищувати все. А чи ліквідували витік азоту? От в Рубіжному, так, днями цистерна вибухнула, оце, і ми бачили всі помаранчевий дим. Чи там вже аварія ліквідована? Азотна кислота, вона пішла в хмару, а хмара пішла на русню. І нехай вона там і залишається. На оптимістичній ноті хочу вам подякувати за те, що ви до нас долучилися. Сергій Гайдай, голова обласної військової адміністрації Луганської області, був з нами наживо. І ми продовжуємо.